Найбільша в історії України партія батареїк вирушає на переробку до Європи. Ми знали, що багато волонтерів по всій Україні збирають батарейки, але не мають можливості, згідно всіх норм, утилізувати їх. Тому ми прийняли рішення фінансувати утилізацію цих батареїк, які зібрали волонтери, які співпрацюють з організацією «Батарейки, здавайтесь». За попередніми підрахунками, ми попередили забруднення десь 4800 гектарів землі, що дорівнює десь 6000 футбольних полів. Організація «Батарейки, здавайтеся» спільно з компанією «Епіцентр» та імпортерами батареїк вперше в Україні ініціювали та організували європейську дієву модель, за якою оплату переробки забезпечують торговельні мережі та постачальники батареїк. Один епіцентр не витягне всю Україну, її карму. Тому нам дуже важливо прийняти новий закон 22.07.1.d, в якому така система, як ми зробили тут в пілотному варіанті, вона буде працювати і буде обов'язковою для всіх компаній, які возять батарейки в Україну. Тому що ті компанії, які ви почуєте їх сьогодні зараз, добровільно на це погодилися. Але це має бути обов'язково для всіх. Дякуючи епіцентру, дякуючи батарейки «Здавайтесь», нам нарешті вдалося їх відправити на утилізацію. В добру путь! На ваших очах твориться історія діями ініціативних та відповідальних. І ви також, будь ласка, не будьте байдужими. Збирайте відпрацьовані батарейки та приносьте їх у будь-який ТЦ мережі «Епіцентр», а також мережі «Нова лінія». Тут разом з «Батарейки, здавайтеся» вам гарантують переробку.